шановні колеги, починаємо після матчу прес-конференцію. Розмовляємо з головним тренером «Нафтовика» «Укрнафти» Вадимом Леонідовичем Колесником. Вадиме Леонідовичу, ваше перше враження від матчу, який щойно завершився. Мені здалося, була така цікава для вболівальників. Наш сьогоднішній суперник проявив характер, не здавався до останніх хвилин і забив. Змогли вони забити два голи. Перемогти в такій нелегкій грі. Ми могли цього виграти, забити, там були в нас такі моменти хороші. Якби забили, то може воно вже по-другому зовсім складалося. Так, команда дуже хорошо укомплектована, досвідчена, тому змогли нашу молоду команду переламати танці. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, два різних тайми було абсолютно. В першому таймі ваші проникаючі атаки були достатньо перспективними і дійсно, як ви сказали, могли примножити той рахунок, який був відбув. За рахунок чого, на ваш погляд, вдалося ось нейтралізувати центральну частину і бокові осі, і в кінці-кінці стрімко так атакувати і заставляти помилятися захисників Олександрії в першому таймі? Ми підготувалися, вивчали команду і так закрилися. Я можу сказати, що так як ми в першому таймі грали, так і часто дуже грає Олександрія. І ми постаралися не дати їм того сідати, да, сідати, віддавати їм і самим вилітати в атаку. Ну, це в першому таймі вдавалося, в другому вже не так, трошки відвтомилися наші футболісти. Трошечки це дійство таке було домашнє, можна так сказати, для Олександрії. Тому так воно все. Але особливих то нарікань немає, так? Да? Ми самі винуваті. Треба забивати моменти. Да, реалізовувати. Моментів було в першому таймі недостатньо. А скажіть, пане Вадиме, що сталося в дебютному матчі в Охтирці? Так, від дебютанта ви отримали поразку таку відчутну. Що там вдома? Психологія? Ні, психологія. Проблеми в нас в захисті. Трошки сьогодні, вроді би, виправили ситуацію, але в кінці все рівно не витримали ми напуги в захисті. Багато ми пропускаємо, помилки за рахунок. Ну, я зараз не можу аналізувати тих гонів, які ми пропустили сьогодні, але прості ситуації, і ми пропускаємо голи. То я на рахунок домашньої гри. Ми за дві хвилини пропустили два гола таких дуже-дуже неприємних і необов'язкових. Так, да, не обов'язково, це за рахунок своїх помилок. Ну і вся гра була зроблена вже 2-0 перед другим таймом. Тому не змогли ми вже нічого зробити. Дякую. Я перепрошую, я вже замуртував пана Вадима. Ваше запитання? Немає. Іван, як вам Шестаков, Сергій Шестаков, колишній гравець у «Кіровоградпрому»? Хороший. Нам подобається дуже працювати, швидкісний. Такий до двора прийшлося. Так. А що з Олегом Єрмаком? У нього закінчиться контракт чи поїхав в Молдаві? Так, да? Закінчився контракт, він щось захотів шукати краще, тому пішов, так ми не зійшлися. Ясно.